Вітаємо вас на черговому випуску програми «Форум» під гаслом «Від громади для громади». У сьогоднішній програмі ми продовжимо показ сегменту «Зроблено в Україні». Покажемо, як учні однієї з канадських шкіл разом з прем'єром Онтаріо Кетлін Вин навчалися про Голодомор. Послухаємо виступ Національного академічного оркестру народних інструментів України в Києві. Побуваємо на зустрічі з професором Мирославом Шкандрієм та завітаємо на благодійний марафон «Діти Торонто дітям-сиротам в Україні». Також повідомляємо, що після технічної перерви інтернет-сторінка програми «Форум ТВ» знову поновлюється. Найновіший та попередні випуски можна знайти за адресою forumtv.ca. А розпочинаємо, як завжди, оглядом новин з України. Народний депутат Надія Савченко знову у зоні антитерористичної операції. Щоправда, там вона була із короткочасним незапланованим візитом. Про це повідомили у прес-службі штабу антитерористичної операції. Експолонянка та нардеп несподівано прибули до військових, стверджують представники штабу. Крім того, повідомляють у прес-службі, нардеп знову сіла за штурвал гелікоптера. Щоправда, лише на кілька хвилин. Врегулювання конфлікту в Україні є пріоритетом для Євросоюзу. Про це заявила глава дипломатії ЄС Федеріка Могеріні в Раді безпеки ООН. Вона зазначила, що у ЄС разом із конфліктами в Сирії, Лівії, Ємені та близькосхідного мирного процесу не забувають і про українську кризу. Могеріні підкреслила, ООН веде роботу на сході України, а ЄС тісно взаємодіє з Києвом, щоб допомогти здійснити реформи в Україні якнайшвидше. Конфлікт в Україні є пріоритетом для ЄС, і Мінські угоди повинні повністю виконуватися всіма сторонами. ЄС продовжить захищати цілісність України і не визнає незаконну анексію Криму і Севастополя. У Польщі розпочались масштабні військові навчання під назвою «Анаконда». У них візьме участь рекордна кількість держав і військовослужбовців. Це більше 30 тисяч з 24 країн світу. У маневрах вперше візьмуть участь і українські військові, які входять до складу українсько-литовсько-польської бригади. Маневри відбуватимуться на усіх полігонах країни. Їхній сценарій дозволить перевірити готовність учасників до реагування на весь спектр загроз, зокрема і в умовах гібридної війни. Тим часом для Москви присутність військ НАТО неподалік російських кордонів – чергове випробовування на стійкість. Напередодні глава МЗС Сергій Лавров уже заявив, Кремль відреагує заходами. Росія не буде видавати Україні Віктора Януковича. Про це сьогодні офіційно повідомила Генпрокуратура Федерації і пояснила, справу проти президента-втікача вважають політичним переслідуванням. Нагадаю, Україна відправила клопотання на екстрадицію Януковича після оголошення його в міжнародний розшук. Тодішній генпрокурор України Віталій Ярема запевняв, що це є підставою для його видачі, адже такий пункт міститься в угоді про екстрадицію між нашими країнами. Після фурору на берлінському авіашоу Азербайджан вирішив закупити одразу 10 українських Ан-178. Контракт на закупівлю літаків уже підписали. Суму угоди наразі тримають у секреті, але відомо, що частину коштів азербайджанці вже внесли. Транспортник Ан-178 вперше вилетів торік. Він виконав 77 посадок і ще тривають випробування. Українське судно здатно перевозити вантажі до 18 тонн. Розганяється літак до 850 км за годину та літає на висоті близько 12 кілометрів. Продовжуємо показ сегменту «Зроблено в Україні». У сьогоднішній програмі дізнаємось про бойовий човен «Пресвята Покрова» та про аніматора з України, який відкрив нову епоху в діснеївських мультфільмах. Човен, що став першою копією легендарних чайок – Пресвята Покрова. У 15-17 столітті ці човни наводили жах на турків. Легкі та маневрені, вони, мов комарі, атакували неповороткі галери.
До того ж, малі розміри давали можливість заховатись у плавнях. Для цього просто опускали щоглу. Козацькі чайки свого часу наробили чимало галасу серед ворогів. Втім, після знищення Запорізької Січі відійшли у небуття, залишаючись не більш ніж легендою. Так тривало до січня 1991 року. Цікаво, що ідея відтворити бойовий вітрильний човен виникла не в Запоріжжі чи Одесі, а у Львові, де не те, що виходу до моря немає, а єдину річку закрили в каналізаційну трубу. Товариство Кіш та їхній отаман Василь Качмар на такі дрібниці просто не зважали. Зібрали всі архівні креслення, вибрали кремезного дуба для основи човна і взялися до роботи. Уже у травні 1992-го чайка була готова. Для початку її випробували на Львівському озері і, виправивши останні недоліки, перевезли в Київ. Нарешті, після декількох століть, чайка повернулась у рідне Дніпро. Команда 40 осіб, а саме стільки може вмістити 20-метровий човен без зайвих труднощів, спустилася до Херсона. Чоловіки тільки увійшли в азарт. Припиняти мандрівку не хотіли, тож вирушили далі. От уже й береги Туреччини, Греції, Італії, Монако та Франції. Щоразу український човен приковував погляди, а в професіоналів незмінно виникало одне питання – як він узагалі пливе? Через дніпровські пороги чайці дозволяли занурюватись у воду лише на 90 сантиметрів. Тож, за логікою, на морських хвилях її б мало кидати з боку в бік. Але ж ні. Гострий ніс м'яко ріже хвилі, і човен упевнено йде своїм курсом. Більше того, чайка, розрахована на шторм у 4 бали, витримувала і всі 8. Пресвята Покрова зуміла привернути увагу навіть англійської королеви. Єлизавета II саме піднялася на палубу британського корабля, коли українці вирішили віддати їй честь. Зарядили гармати, пролунали оглушливі залпи. Уже наступного дня екіпажу повідомили, що на такі гучні вітання потрібно було б мати офіційний дозвіл. У наступні роки козацька чайка дійшла до берегів Скандинавії. Загалом пропливла вздовж усієї берегової лінії Європи, окрім Ірландії. Зараз Пресвята Покрова у Франції, але потребує серйозного ремонту. Після нього зможе вирушити до рідного Львова через європейські річки – Сену, Рейн та Дунай. Аніматор, що відкрив нову епоху в діснеївських мультфільмах – Володимир Титла. Ці мультфільми знайомі нам з дитинства. Разом з цими персонажами ми плакали і сміялись. Утім, так вправно передавати емоції американські мультиплікатори вміли не завжди. І в цьому їм допоміг Титла. Син українських емігрантів Володимир швидко зрозумів, ким хоче стати. Хлопець буквально не випускає олівець з рук, що й приводить його в 16 років на кіностудію Paramount. Далі буде ще кілька студій, навіть поїздка в Париж, де він відточуватиме майстерність у кращих художників світу. Утім, змирившись із тим, що такого рівня йому не досягнути, повертається у Штати, і в цей момент один із друзів заманює його до Волта Діснея. Був 1934 рік, і студія готувала лише коротенькі мультики з простою анімацією. Володимир зізнався, його не покидало враження, що він потрапив у божевільню. Навколо десятки чоловіків цілими днями кривляються перед дзеркалом. Титла прийшов якраз вчасно, адже Волт вирішив піти в ва-банк і створити перший у світі повнометражний мультфільм «Білосніжка і семеро гномів». З Білосніжкою все було зрозуміло. З-поміж 200 кандидаток обрали танцюристку і лише перемалювали її рухи. А як із гномами? На студії вважали, що достатньо гарно промалювали персонажів. Але Володимир з цим не погоджувався. У порухах губ і брів легко читались емоції вічно незадоволеного воркотуна і розсудливого дока. Дісней страшенно нервував. Від успіху стрічки залежала доля студії. Замість запланованого бюджету 250 тисяч вони вже витратили 1,5 мільйона. А сам Волт заклав власний будинок. Та прем'єра розвіяла всі сумніви аніматорів. Мультфільм став справжньою сенсацією. І навіть отримав Оскара. До заповітної статуетки додали ще 7. Тим самим вказуючи на довершеність персонажів Титли. Після «Білосніжки» Володимир перейшов у ранг топ-аніматорів з найбільшою зарплатою. Коли Волтові Діснею спало на думку створити мультфільм про стосунки слоненята і його мами, він одразу запропонував українцю втілити ідею у життя. У того якраз підростав дворічний син Петро. Тож залишалось просто спостерігати за ним і дружиною, і переносити побачене на папір. Саме цю роботу назвали вершиною творчості Титли. 2 Оскара, пальмова гілка за анімацію та головне – українець довів. Наскільки важливо вміти передавати почуття олівцем. Його роботи стали взірцем для цілого покоління майбутніх мультиплікаторів.
нещодавно прем'єр Онтаріо Кетлін Вин завітала до однієї з канадських шкіл міста Торонто на урок про Голодомор у навчальному автобусі. Ця частина програми «Форум ТВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». The Premier of Ontario, Kathleen Wynne, visited Michael Power St. Joseph School in Etobicoke to attend an interactive lesson held in the Holodomor Mobile Classroom of the National Holodomor Awareness Tour. The Holodomor was a genocide in 1932-33 when millions of people died, and the world was silent, and that's one of the reasons there were so many victims of that atrocity. My grandmother was a survivor of the Holodomor. In honoring the victims to her, and not just remembering or commemorating them, but actually taking the steps to make sure that we learn from that atrocity and that we prevent such things from happening again. The idea of the Holodomor National Awareness Tour started off with the idea of creating a physical mortar bricks and mortar museum. But the logistics of all that got to be a little bit complicated, and where is the money going to come from? Where is it going to be? How is it going to be managed? Let alone the time factor. And my husband, Denny Zerowitz, said, let's bring the museum to the people. So his idea was to create a mobile classroom, bringing it to fairs and events across Canada, to schools, to educate Canadians about the Holodomor. I want to thank the Premier for being supportive of not just this project, but generally tolerance, the inclusiveness that is all part of what we believe in, what you believe in. As Canadians, because we all came from somewhere else, we all have different backgrounds and different stories. And one of the things about Canadian multiculturalism or pluralism is that we have encouraged and allowed and nurtured our communities to hold on to those stories and tell those stories, and we've created a society that values our past as well as our present in the fabric of our society. So one of those stories is the man-made famine. So we need to understand how that happened so that we can recognize that kind of action if and when it happens again, and in order to prevent it from happening again. We're quite delighted to have the Premier here this morning, and I think to have the opportunity for her and the MPP Yvonne Baker to be here to explain the program about the Holodomor. It's very beneficial to our students to understand some of the historical elements that have affected people that are now part of the community here in Canada. There are things that we have done in our past that we are not proud of. So the War Measures Act that was invoked between 1914, 1920, and Ukrainians who were interned here in Canada. I think there were 4,000 who were of Austro-Hungarian background who were interned because we were at war with the Austro-Hungarian Empire. And so we have to look back on and say, was that the right thing to do? Was that something that was born of prejudice and discrimination? So we need to analyze those past actions, and the Holodomor is one of the most horrific of those actions from the past. So I'm really honored as a member of a government that has supported this educational tools. We talk about what genocide is, we talk about what the Holodomor was, and then they're introduced to a 10-minute film on the Holodomor that deconstructs and helps them understand how the Holodomor happened. We then hand out tablets to the students where they engage in a lesson. Each group has different artifacts they look at on the tablets, whether that be photos, videos, some will be doing articles, documents from the Soviet government, from Stalin to Pavlovich. They'll all be researching individual things, and then they'll be answering those questions. Those questions will go up on the boards, they'll present their answers, and we'll have a larger discussion about the Holodomor, and then we tie up the lesson with how they can become participatory, active, democratic students in the world today, and why that's so important. It's one thing to talk about and read about something like this, but it's another thing to see some of the video and the pictures. It really brings it to life. I wonder the impact on the people who took those pictures. To have to record the atrocity of human being on human being, that must have taken a huge toll, and it's so hard to understand how people could do that to each other. I think for these young people, it will be enormously moving and so important for them to understand it. This is a wonderful education tool.
prior to the bus, I knew a great deal about the Holodomor because I'm taking a geography world issues course, and my teacher taught us a lot about it. And so this just enhanced my knowledge and then provided a lot of visual, and the visual made it 1,000 times more personal and like really emphasized the magnitude of the mass genocide that the Holodomor was. I got involved in Holodomor education in a very natural way because there were headlines going on last year that talked about Nadia Savchenko and Boris Nemtsov's assassination and so on, and students came in asking me questions about it. So that naturally led me to get into a bit of the history and background about what was actually going on currently and what the backdrop of it was. That led me to tweet at author and journalist Andrea Halupa, and together we developed a whole program around the current crisis in Ukraine and the background behind it, the Holodomor, and that program's called Orwellar, and we actually have an exhibit at Metro Hall happening. It's going to June 4th, where students create public art monuments about the fragility of democracy and the role of active citizenship in safeguarding it around the world in places like Ukraine. So that led us into looking at the history, and we got into Holodomor. And I thought it would be great to bring the Holodomor mobile classroom here just to give a visual and a place where students could feel what they were learning about in class, because it's when they feel on a deep level that people are compelled to do something about what they're learning. And that's the next step. One is to know something, and the next step is to be purposeful and active, ensuring that not only that these things don't happen again in Ukraine, but anywhere else in the world. Active citizenship and global citizenship is really important going forward. Ця частина програми Форум ТВ спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Ми раді, що наша телепрограма розпочала медійну співпрацю з маестром Віктором Гуцалом, художнім керівником та головним диригентом Національного академічного оркестру народних інструментів України. Пропонуємо вам уривок з концерту оркестру в Києві. Thank you.
зараз побуваємо на зустрічі з професором славістики Манітопського університету доктором Мирославом Шкандрієм. Наукове товариство імені Шевченка та Українсько-канадський дослідчо-документаційний центр організували зустріч з професором Манітопського університету Мирославом Шкандрієм, яка проходила в приміщенні галереї КУМФ. Темою доповіді був український націоналізм в минулому та в теперішньому часі. Дуже важко передати складність історії. Наш мозок, мабуть, так працює, що легше і приємніше вивчити просту казку, просту оповідню форму. Але щоб це передати правильно, те, що сталося в 30-х, 40-х, 50-х роках, треба мати складнішу оповідню форму. Треба розуміти, що все мінялося постійно. І люди мінялися, позиції ідеологічні мінялися. Треба також розуміти, що була внутрішня боротьба, внутрішнє тертя між багатьма людьми. І цю динаміку розвитку треба якось зрозуміти і передавати. Три головні типи українського націоналізму. Були націонал-демократи. Це більшість, переважна більшість. Це як і сьогодні. Більшість українців були за демократію, вони голосували за УНДО, вони бачили себе як частиною демократичної Європи. Був другий табір, це ОУН, можна його назвати інтегральним націоналізмом, організованим націоналізмом, якщо хочете взяти термін. Онівський, але був третій табір Донцовський. Вони відрізнялися. Донцов набагато більш був фанатичним, але це різні типи націоналізму. І для мене, це один з моїх таких тез, для мене важливо, щоб українці розрізняли демократичний, онівський і донцовський тип націоналізму. Мало хто читає і аналізує ці роки. А я був заскочений. Люди навіть не знають прізвища ідеологів, оунівських ідеологів. Хто чув про Юліана Васіяна? Хто читає Мартинця? Хто Андрієвського знає? Ця група, їх шестеро-семеро, вони між собою розмовляли, вони вели листування із коновальцем і між собою. Кожен з них жив в інакшому місті в Західній Європі. Вони творили ідеологію. Всі ці головні письменники від Маланюка через Липу, через Самчука, Олену Талігу, Юрія Клена. Вони всі належали до такого міфотворчого табору. Палінгенезис, палінгенез – це відродження старих, давніх якостей, прикмет. Тобто вони зацікавлені були козацькою державою, Київською Руссю, сильними людьми, які колись були представляли Україну. Це було дуже типове і дуже, дуже захоплювало цих людей. Українці в той час, після війни, знаходилися в демократичних суспільствах, вийшовши часом із підпілля, часом як діпісти виїхали з України. І в той час ОУН розкололася на ОУН-Б, на ОУН-М, на ОУН-З. Навіть ОУН-Б розкололася між тими, що хотіли позбутися спадщини Донцова, тоталітаризму 30-х років. І які боролися проти УРДП, східняками, які фактично мали соцдемократичну програму, УНРівцями та іншими. За ці роки, за 50-60-ті, пройшла еволюція.
не тільки під впливом того, що ці люди жили в західному суспільстві, але також під впливом дисидентського руху. Книжок, які такі люди, як Сверстюк, Дзюба писали. Ідеологія менш важлива, ніж потреба воювати. Правий сектор створив свій батальйон, азовці створили свій батальйон. І раз вони борються за Україну, люди в Україні, інтелігенція, інтелектуали це приймають як нормально, як добре. Адже ж йде війна. І всі, що борються за незалежність, вони потрібні. Вони фактично будують громадянське суспільство. Вторгнення Путіна, вторгнення російських військ цілком змінило ситуацію. І поки люди боронять Україну на фронті, вони вважають, що ці люди мають право на існування. Ось, якби вони, якщо вона війна скінчиться, тоді може бути загроза від них. Нема поняття одного українського націоналізму. Що коли говорити про український націоналізм, треба говорити в множині. Що український націоналізм мав багато облич, що була дуже цікава дискусія, що йшли суперечки. І що це було живе явище, яке, по суті, не відрізнялося від решти Європи. І про яке ми забули або нас примусили забути. Після Євромайдану і війни ця тема націоналізму стала дуже голосною. Багато непорозумінь на Заході. Люди просто не знали і далі не знають багато про цю історію. Вони, українці, повинні їм це роз'яснювати. Але українці самі повинні щось знати про це. Ці міфи відкидати, не героїзувати, ані демонізувати цих оунівців чи інших, які боролися в 40-х, в 30-х, але розуміти їх і пояснювати, що вони саме робили. У рамках відзначення Дня захисту дітей у Торонто пройшов другий благодійний марафон «Діти Торонто – дітям-сиротам в Україні». Вітаємо на другому благодійному марафоні «Діти Торонто – дітям-сиротам в Україні». 2015 року ми провели наш перший марафон. Започаткували його 4 організації. Міжнародна організація українських громад «Четверта хвиля», організація «Допоможіть нам допомогти дітям», студія імені Олійника і шкільна рада. Цей проєкт сьогодні проходить в Греції, він проходить в Німеччині, проходить в Сполучених Штатах Америки і в Канаді. Мета цього проєкту була не тільки зробити добру справу, а так само навчити наших дітей, які живуть у добрих умовах, вміти поділитися тим, що вони мають сиротами в Україні. У 1992-1993 році всі інтернати, всі будинки дітей-сиріт були заповнені. Там було понад 100 тисяч дітей. Після Оранжевої революції ми допомогли з реформами. І помаленьку почалася кількість дітей в будинках зменшуватися. Більше людей вже не боялися удочерити чи усиновити дитину. На жаль, почалася війна. І знову всі будинки заповнені. І знову є 100 тисяч дітей по всіх будинках. І знову треба почати роботу спочатку.
мій маленький племінник Ніколас Ярослав. Мені сьогодні дуже багато задав питань. Чому я маю віддати свої іграшки? Він не міг повірити в те, що живуть в будинках дітки, які не мають ні мама, ні тата, ні тьоті, ні дяді, ні бабусі, ні дідуся, нікого. Щось він усвідомив таке особливо сьогодні в своєму серці, що він зібрав ці іграшки в пакетик і приніс, і він подивився, як багато допомоги їде до України з Канади. Дітки, те, що ви знаходитесь тут, це свідчить про те, що ви маєте чудових батьків, які вчать вас любити Україну і любити ближнього. Я дякую тим батькам, які привели сьогодні дітей, тому що це виховання доброти, людяності і виховання патріотизму. Ви вирішили поділитись своєю любов'ю, своїми талантами, своїми іграшками. І це дуже зворушливо розуміти, що десь на іншому континенті хтось турбується про дітей в Україні. Ті дитині це дає силу і наснагу до життя, це дає йому силу і віру в те, що світ є добрий. Якщо минулого року ми привели тільки одну групу, то цього року ми маємо вже три групи. Це говорить про те, що діти дійсно відчувають потреби дітей в Україні, і наші діти симпатизують їм і знають, що їхня допомога потрібна. То є важливо збирати іграшки і одяг для України, бо вони не мають такого, як ми. Я принесла шапки, рукавиці, спіннички, всі такі інші одяг і іграшки, як м'ячики, що всі діти на Україні були веселі і здачні. Важко описати ті відчуття і почуття, які переживуть ті маленькі дітки, які отримають від вас такі чудові іграшки. Урок доброти, урок любові і великої надії. Ця дівчинка із Сирії, їх країні також іде війна. І коли я сказала, що ми будемо збирати дарунки для дітей, у котрих загинули батьки, вона, не знаючи українську мову, сказала, я буду співати. Буквально за три лекції вона вивчила на чистій українській мові. Зелений юбка, червона запаска, любиш мене, чекуни, коли твоя ласка, любиш мене, чекуни, коли твоя ласка. Дякую кожній дитині, яка сьогодні простягає руку підтримки та допомоги українським діткам. Також висловлюю слова вдячності усім дорослим, усім представникам української діаспори в Канаді за доброту ваших сердець, за те, що так щиро вболіваєте за долю українських дітей. Хочу вам подякувати, що ви допомагаєте дітям на Україні. Я хочу подякувати пані Ані Кісіль, це її ініціатива. Хочу подякувати керівникам дитячих мистецьких колективів, танцювальному ансамблю «Барвінок», танцювальному ансамблю «Україна», ансамбль українського танцю «Явір», вокальна школа Лариси Штильмашенко. Трьом студіям, студії імені Олійника, яка підготувала повністю сьогоднішній концерт, студія «Резонанс» і студії «Мелодія». Хочу подякувати Зелінській, яка сьогодні привела чудових бандуристів. І хочу подякувати великій армії всіх волонтерів, тим, хто зорганізував сьогодні мистецький аукціон. Так само є багато волонтерів, які сьогодні сортують ці речі, які принесли діти, і які ми будемо відправляти адресно до тих сімей, де немає батьків, а так само на таборування в Ворохту і в Сиротинці. І хочу подякувати всім тим дітям, хто сьогодні прийшов своїми батьками і зробив сьогодні свято дуже величавим. Вечорі вовсе мити, но щастя прибій, як тебе не любити, і
вашій увазі календар громадських подій. Ця частина програми спонсорована фірмою Custom Heritage Building. Щоб ремонтувати або збудувати хату ваших мрій. З ініціативи Ліги українців Канади і Ліги українок Канади створено колектив «Приятелі Збройних сил України» з метою надання гуманітарної допомоги військовослужбовцям України. Приєднайтесь до колективу. Складіть пожертву на рахунок FUDF Fund номер 68139 в кредитовій спілці «Будучність» або чек до канцелярії Краєвої управи Ліги українців Канади на 9 Plastics Avenue, Торонто. Радіопрограма «Міст» та корпорація «Міст» запрошують на концерт тенорів «Бельканто» 11 червня в 7 годині вечора у «Church on the Queensway», 1536 The Queensway. Фундація «Будучність» запрошує усіх любителів гольфу на свій річний турнір BCU Annual Golf Tournament, фонди з якого спрямовані на підтримку українських атлетів. Турнір відбудеться у вівторок 21 червня у гольф-клубі Piper's Heath Golf Club. Запрошуємо реєструватися на інтернет-сторінці bcugolf.ca. Українська кредитова спілка запрошує на благодійний бенкет «Незламний цвіт» на підтримку важкопоранених бійців, які проходять реабілітацію у Львівській військовій лікарні, і зустріч із двома бійцями та виступами Яни Білик, Олега Бунчі та Ескендера Бехмамбетова 12 червня в 1:30 годині пополудні в залі Собору Пресвятої Богородиці 3625 Кафтра Роуд, Місісага. Ліга українських католицьких жінок парафії Христа Доброго Пастиря при Церкві Святого Михаїла запрошує пань на вечірку для жінок 14 червня в 6:30 годині вечора в залі церкви на 182 Sixth Street. Наукове товариство імені Шевченка запрошує на доповідь доктора Василя Калимона «Україна. Стан економічних реформ та корупція» 14 червня в 7:30 годині вечора в галереї «Кумф» 145 Evans Avenue. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на відкриття виставки краєвидів «В просторі кольорів» 17 червня в 7 годині вечора в галереї «Кумф» 145 Evans Avenue. Українська футбольна команда Atomic FC запрошує на наступну гру проти Milton Soccer Club 17 червня в 7:30 годині вечора на полі школи Жан Ван'є 1145 Бронті Роуд у Мілтон. Команда другої дивізії гратиме 19 червня в 6:30 годині вечора проти York Region Shooters на полі школи St. John of Arc в Мейпл.
Другий щорічний український фестиваль в Міссісезі із гостею з України Джамалою проходитиме 18 червня від 11 години ранку у Celebration Square перед міською ратушею Міссісага. Управа Українського ветеранського комітету повідомляє, що соборна зеленосвяточна панахида за душі борців-героїв, що віддали життя за волю України, відслужиться 19 червня в 3:30 годині пополудні перед пам'ятником Слави УПА на цвинтарі Святого Володимира в Оквілі. Бізнес-форум «Канада-Україна» проходитиме 20 червня від 7:30 години ранку у Toronto Congress Center. Інформація та реєстрація на веб-сторінці, поданій на екрані. Організація «Українок Канади» запрошує на презентацію книжки роману Віктора Маларика «Orphanage 41» 21 червня в 7 годині вечора у приміщенні УНО 145 Evans Avenue. Дохід призначений на реабілітаційний центр «Джерело». Організація «Українок Канади» відділ Торонто влаштовує сесію готування патичків 22 червня від 6 до 9 години вечора в приміщенні УНО на 145 Evans Avenue. Ансамблі «Сизокрилі» з Нью-Йорку та «Черемош» з Едмонтону представляють виступ «Калейдоскоп українського танцю» 24 червня в 7 годині вечора в Едмонтоні, 25 червня в 7 годині вечора у Саскатуні. Адреса подана на екрані. Альбертська рада українського мистецтва запрошує на ярмарок продаж українського антикваріату 25 червня від 5:30 години пополудні до 9:30 години вечора перед приміщенням галереї. Щорічний єпархіальний відпуст Східної єпархії Української католицької церкви Канади в рік Милосердя відбудеться 26 червня, починаючи водосвяттям і сповіддю о 9 годині ранку на горі Непорочної Діви Марії в Анкастері біля Гамільтону. Канадський український міжнародний фонд допомоги влаштовує ходотон на підтримку родин загиблих воїнів-героїв 26 червня в 10:30 годині ранку від пластового центру Гуцуляків 516 The Kingsway. Інформація на веб-сторінці, поданій на екрані. Літні табори молодіжної організації «Одум» проходитимуть на оселі «Україна» біля Лондон, Онтаріо. Інформація на веб-сторінці, поданій на екрані. Українське національне об'єднання проводить ряд літніх таборів на оселі «Сокіл» біля Хакстон, Онтаріо. Інформація на веб-сторінці, поданій на екрані. Великий фінал і проголошення «Miss Ukrainian Canada» із показом моди і виступами Олега Собчука, Дарії Ковтун, Іларії та Євгена Хмари відбудеться 16 липня в 6 годині вечора у Living Arts Center. Точні дані на веб-сторінці, яка подана на екрані. Повідомляємо, що після технічної перерви інтернет-сторінка програми «Форум ТВ» знову обновлюється. Найновіші та попередні випуски програми можна знайти за адресою forumtv.ca. Ця частина програми спонсорована фірмою Custom Heritage Building. Щоб ремонтувати або збудувати хату ваших мрій. Ось і підійшла до завершення наша програма. Ще раз пригадуємо, що після технічної перерви інтернет-сторінка програми «Форум ТВ» знову поновлюється. Найновіші та попередні випуски можна знайти за адресою forumtv.ca. Зичимо вам гарного тижня! Нехай щастить і до зустрічі на форумі! А кожен герой він не
воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі, а скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя. Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне